Учасники маршу почали збиратися на розі вулиці Соборної та проспекту Центрального. Долучились до заходу Інна Тимченко з 8-річним сином Михайлом. Принесли з собою плакат. Він не хоче тікати, як він каже, не з України, не хоче тікати з цієї планети, шукати іншу планету, тому що зараз про це всі кажуть, так? І хоче все-таки якось гармонійно жити на нашій планеті Земля. Катерина Моїсеєнко та Олена Березевчук – студентки. Дівчата говорять, до маршу долучились, щоб пояснити миколаївцям, як люди впливають на клімат. Щоб якось долучити людей до цього, щоб вони побачили, що це дійсно проблема. Організаторка маршу Наталія Ришкова говорить, маршами йтимуть до будівлі Миколаївської міської ради. Там планують передати міському голові Олександру Тінкевичу лист звернення з підписами жителів Миколаєва, де закликають створити стратегію переходу міста на відновлювальні джерела енергії – сонце, вітер, біомаса. Жінка розповідає, зібрали більше 4 000 підписів. Ми хочемо, щоб нашу думку громади міста почула міська влада про те, що наше місто має розвиватися в напрямку того, щоб ми адаптували своє місто до зміни клімату і протидіяли зміні клімату. Яким чином розвиток відновлюваної енергетики має відбуватися, наше місто має потенціал для цього. Ми хочемо, щоб створили сприятливий клімат у місті для того, щоб прийшли інвестори і будували, наприклад, муніципальні сонячні електростанції на дахах, ну як відбувається в інших містах світу. О 12:15 колона рушила. Маршів, які були 27 вересня. Ми трошечки пізніше зробили свій марш у місті. Ми хотіли сказати своїй владі, що наша громада теж потребує розвитку відновлюваної енергетики заради того, щоб зупинити зміну клімату. До людей вийшла депутатка Миколаївської міської ради Світлана Таранова. На жаль, зараз мер в місті немає, він на зустрічі в Житомирі, тому на наступному тижні ваші представники підійдуть до нього і обговорять те питання і звернення передамо, так? Так, і передамо звернення разом з вами. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до заходу долучилось близько 40 людей. Порушень громадського порядку не було. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.